Сьогодні в супермаркеті Фора я купив булочки малятко. Друга марка Київ хліб. Коштує 15 гривень, це десь близько 40 центів. Маса 250 грам, 5 штук, 150 грам. Зроблено в Україні. Так, дивимося. Alviva Group. Склад борошно-пшеничний першого сорту, вода питна, олія соняшникова, цукор, дріжджі і сіль кухонна. Ось такі от булочки. Раніше коштували по 3 копійки в совковий період. 5 у 3, 15. 15 копійок. Коштувало це зараз 15 гривень. Майже